Центри надання адміністративних послуг у Вінницькій області переходять на роботу з електронними документами в Дії. Для цього мешканцям області не потрібні паперові довідки, аби зробити паспорт, посвідчення водія або свідоцтво про народження дитини. Черговий Дія-центр відкрили у Жмеринці. Новий ЦНАП надаватиме понад 400 адміністративних послуг. Людям достатньо мати при собі смартфон з додатком Дія. Також у прозорих офісах області встановлюють спеціальні робочі станції, які допоможуть мешканцям громад оперативно отримувати закордонні та внутрішні паспорти. І про це ми поговоримо з Андрієм Кавунцем, заступником начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Власне, розпочнемо зі Жмеринського ЦНАПу, який вже став дієцентром. Як така зміна покращить обслуговування мешканців цієї громади? Так, дійсно, ЦНАП в Жмеринці – це один з найактивніших наших ЦНАПів в області. Він досить давно працює, ще з 2014 року. І на минулому тижні вони офіційно вже отримали статус дієцентру. Скажімо так, якщо говорити суто в кількісних показниках, це не додавить якихось нових видів послуг, але додавить додаткові послуги для мешканців, тому що для того, щоб отримати ось цю новий статус дієцентр, потрібно виконувати додаткові функції. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про Жмеринку, там є дитяча кімната. Там ЦНАП працює за принципом одного підходу клієнта. Тобто клієнту не потрібно один раз приходити, здати документи, другий раз отримати і так далі. Все можна отримати одночасно в одному місці. Крім того, до ЦНАПів, які хочуть стати дієцентрами, більш жорсткі вимоги по зручності розташування, доступності, інклюзивності і таке інше. Починаючи від таких речей, як всі таблички повинні бути продубльовані мовою на дотик, якою можна прочитати особам, у яких є проблеми з зором, завершуючи тим, що він повинен бути розташований зручно. Наприклад, в Жмеринці довелося змінювати два маршрути громадського транспорту для того, щоб вони проходили попід ЦНАП, щоб людям було зручно туди добратися. Тому Жмеринський ЦНАП над цим досить тривалий час працював за рахунок коштів міської ради. Вони дооблаштували його всім, чим необхідно. І, власне, в четвер вже офіційно вони отримали статус дієцентру. От тепер у ЦНАПах громад можна отримати паспорт. Взагалі, як виглядає ця вся процедура і скільки часу вона займає? Так, дійсно, зараз багато громад працюють над тим, щоб встановити в себе відповідне технічне і програмне забезпечення, тому що є два види станцій. Одні станції дозволяють друкувати внутрішні та закордонні паспорта, інші дозволяють друкувати посвідчення водія і технічний паспорт на автомобіль. Скажімо так, окремі ЦНАПи досить давно вже це питання в себе забезпечили. Ну, наприклад, поруч Вінниці розташований Якушинецький ЦНАП, який вже кілька років має можливість видавати паспорти, але це питання не було настільки, скажімо так, з одного боку на контролі з боку Міністерства цифрової трансформації, який здійснює нагляд за діяльністю ЦНАПів, так і з боку самих громад, тому що багато звернень йшли через Державну міграційну службу. Наразі Державна міграційна служба скорочує перелік своїх відділень, відповідно попит стає більшим, і тому багато з громад задумуються над тим, щоб завершити весь комплекс надання послуг мешканцям, придбавши відповідні станції. І взагалі зараз в цьому році є завдання таке, що ми хочемо, щоб максимальна кількість громад в своїх ЦНАПах встановила відповідні станції. Для нас це підтвердження того, що дійсно громада вважає себе і є такою абсолютно незалежною, самостійною і надає весь перелік послуг. Тому найближчий час, я думаю, що кількість таких станцій суттєво збільшиться у нас по області. Наразі попит є таким, що навіть черга складає десь до півроку для того, щоб отримати просто цю станцію, ввести її в експлуатацію, тому що не встигає державне підприємство виготовляти ці станції при такому запиті сторони ЦНАПів України. Але загалом ця станція, вона позбавить черг на отримання паспортів як таких, і мене цікавить, чим вона обладнана, що там можна робити, бо я так розумію, що там можна і фотографуватися, правильно? Так, це повний комплекс послуг, тобто вам не потрібно з собою носити ніякі фотографії, ви приходите на місце, станція – це сам, ну, умовно кажучи, принтер, тільки захищений відповідним чином, там є, звісно, фотоапарат, все це в одному
комплексі, через захищений канал зв'язку зв'язується з державними реєстрами. Тобто ви приходите, на місці отримуєте. Дійсно, ви правильно підмітили, що це дозволяє зменшити черги на отримання документів. По-перше, ми відслідковуємо, що, наприклад, якщо людина хоче отримати паспорт швидше, вона готова зареєструватися через електронну чергу, яка впроваджена зараз вже в багатьох ЦНАПах, і поїхати в ЦНАП сусідньої громади, якщо там можна отримати паспорт, при тому, що, наприклад, в ЦНАПі цієї громади, де проживає заявник, може бути черга досить тривала. Плюс ЦНАПи починають надавати, як я вже сказав, послуги з друку технічних паспортів автомобілів і прав водіїв. Той самий Жмеринський ЦНАП, про який ми говорили, він в себе надає послуги не просто перереєстрації, тому що зараз відбулись певні зміни, і при перереєстрації вживаного технічного засобу можна відмовитись від державної експертизи, але вони в себе створили робоче місце експерта, експерт приходить і у них на місці приймає, тобто у них повний комплекс послуг, можна прийти, переоформити автомобіль без візиту на, в сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Тому цей напрямок, він дуже активно, повторюсь, розвивається. І для нас це дуже цікава така теж тенденція, тому що електронні черги, видача документів на місцях в багатьох громадах, воно в цілому зменшує черги для отримання документів. Тому, якщо людина не хоче чекати, вона може поїхати в сусідню громаду отримати. Якщо вона згодна чекати, не має можливості поїхати, вона записується в чергу, отримує за місцем проживання паспорт. Скільки вже ЦНАПів відкрили на Вінниччині і взагалі планують ще відкривати? Якщо планують, то скільки? У нас було, умовно кажучи, три категорії громад. У нас були громади, які були колишніми районними центрами до адміністративно-територіальної реформи, 27 районів. У нас були громади більше 10 тисяч мешканців і менше 10 тисяч мешканців. От для громад до 10 тисяч мешканців 23-й рік – це рік, протягом якого вони повинні завершити створення ЦНАПів. Єдине, що, на жаль, повномасштабне вторгнення негативно вплинуло на цю тенденцію, тому що раніше, до 2022 року, існувала державна субвенція на розвиток ЦНАПів. І оскільки в законі було сказано, що до кінця 2022 року всі громади більше 10 тисяч мешканців повинні створити ЦНАПи, до кінця 2023-го менше 10 тисяч мешканців повинні створити ЦНАПи, була умова, що за підтримки держави, тобто за умови надання державної субвенції. На жаль, ми розуміємо, що зараз зовсім інші пріоритети, всі кошти йдуть на оборону, тому державна субвенція на розвиток мережі ЦНАП в цьому році і в минулому була скасована, і, мабуть, її не буде в наступному році. Якщо не зміниться щось принципово, ми дуже сподіваємося, що буде наша перемога, і ми будемо знову-таки розглядати пріоритети, в тому числі розвиток ЦНАПа, не тільки оборону, але поки що цієї субвенції немає, тому задача мала би бути така, що до кінця цього року всі 63 громади нашої області мали би мати ЦНАПи. Станом зараз маємо 51 ЦНАП, тобто у нас 11 громад ще ЦНАПів немає. Серед цих 11 3 ЦНАПи не відкрито досі в громадах більше 10 тисяч. І 8 ЦНАПів – це в громадах менше 10 тисяч мешканців. Ми розуміємо, ну, фінансові, скажімо так, проблеми, але розвиток мережі продовжується. Не тільки відкриваються ЦНАПи, відкриваються віддалені робочі місця. Ми маємо вже 2 мобільних ЦНАПи. Всього кількість точок входу, тому що кожен ЦНАП, окрім свого центрального офісу, наприклад, в місті Вінниця, ЦНАП має ще 2 територіальних підрозділи. В громадах ЦНАПи ще мають віддалені робочі місця в центрах старостинських округів. От всього оцих всіх точок доступу у нас в області вже майже 180. Таким чином ми намагаємось забезпечити, щоб не просто мешканцю не потрібно було виїжджати за межі громади для отримання послуги, ми намагаємось зробити так, щоб мешканцю не потрібно було їхати навіть в адміністративний центр громади для отримання окремих послуг, а їх можна було отримати безпосередньо в тому населеному пункті, де він проживає. Дуже вам дякую за цікаву та інформативну розмову. Дякую вам. Нашим глядачам нагадуємо, що з нами в ефірі був Андрій Кавунець, заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації.